Вітаю! В попередніх відео я показував, як проводяться розрахункові та інші операції в штатному режимі. Тобто, коли сформований та підписаний документ відправляється на фіскальний сервер контролюючого органу для його реєстрації. В цьому відео я хочу розказати, як відбувається реєстрація розрахункових операцій за відсутності з'єднання з ФСКО, тобто в офлайн-режимі. Якщо розглядати процес реєстрації розрахункової операції в звичайному режимі, тобто коли фіскальний сервер доступний, то він виглядає так. Після того, як в перелік додано всі товари та обрано вид оплати, касир натискає кнопку «Фіскалізувати чек» і вводить пароль до секретного ключа. В свою чергу, сервіс «Сота Каса» формує файл чеку у форматі XML, накладає на нього підпис касира та перевіряє наявність зв'язку з фіскальним сервером контролюючого органу. Якщо зв'язок з ним є, підписаний файл відправляється на реєстрацію. Фіскальний сервер, отримавши чек, здійснює необхідні перевірки та присвоює йому фіскальний номер, після чого цей номер відправляється в сервіс Сота Каса. Так реєструються всі операції, коли зв'язок між Сота Каса та фіскальним сервером є. А як буде виглядати цей процес, якщо в момент реєстрації розрахункового документа відсутній зв'язок з ФСКО? В пункті 1 розділу 5 порядку реєстрації, ведення реєстру та застосування програмних реєстраторів розрахункових операцій, який затверджено наказом Мінфіну від 23.06.2020 року, номер 317, сказано, що на період відсутності зв'язку між ПРРО та фіскальним сервером проведення розрахункових операцій з суб'єктом господарювання здійснюється в режимі офлайн. Отже, виходячи з цього, режим офлайн – це режим, що застосовується на період втрати зв'язку між ПРРО та ФСКО для проведення розрахункових операцій. І в сервісі Сота Каса передбачено такий режим роботи. Для касира реєстрація розрахункової операції в режимі офлайн нічим не відрізняється від реєстрації в режимі онлайн. Він так само заносить перелік товари, обирає вид оплати, натискає кнопку «Фіскалізувати чек» і вводить пароль до свого секретного ключа. Сота Каса формує файл фіскального чека, накладає на нього електронний підпис та перевіряє з'єднання з ФСКО. І якщо воно відсутнє, сервіс формує відповідний документ про початок офлайн-сесії, присвоює йому фіскальний номер та зберігає у себе в базі даних. Після цього формує і присвоює фіскальний номер чеку, який потрібно зареєструвати, і також зберігає його в своїй базі. Протягом того часу, коли ФСКО недоступний, абсолютно всі документи по проведених операціях зберігаються в базі даних сервісу Сота Каса в електронній формі до моменту їх передачі до ФСКО і формують так звану контрольну стрічку непереданих документів. Кожні 5 хвилин та перед реєстрацією кожного документа ПРРО перевіряє наявність зв'язку з ФСКО. І коли він з'являється, сервіс автоматично формує документ про завершення офлайн-сесії, присвоює йому фіскальний номер і формує пакет даних, до якого входять збережені раніше повідомлення про початок офлайн-сесії, всі електронні копії розрахункових та інших документів, повідомлення про закінчення офлайн-сесії і відправляє цей пакет до ФСКО на реєстрацію. При цьому після реєстрації фіскальні номери офлайн-документів не змінюються. Як бачимо, алгоритм дій, який стосується реєстрації документів на ФСКО в офлайн та онлайн режимі, відрізняється один від одного. Проте для касира абсолютно нічого не змінюється. Зареєструвати в режимі офлайн можна не тільки фіскальні чеки. За відсутності з'єднання з ФСКО доступна реєстрація абсолютно всіх документів по проведених операціях, що і в режимі онлайн. Тобто можна відкривати зміну, реєструвати операції службового внесення та службової видачі, видаткові чеки та чеки сторонування, формувати Z-звіти та закривати зміни. Дізнатися, в якому режимі було зареєстровано розрахункову операцію, можна, зазирнувши в чек. Якщо документ зареєстровано в режимі офлайн, праворуч, в нижній частині чека, буде відображено позначку «Офлайн». Крім цього, фіскальні номери, які формуються в режимі офлайн, відрізняються від тих, які сформовано в режимі онлайн. Якщо фіскальний номер складається з 3 частин, розділених крапками, це означає, що чек зареєстровано в режимі офлайн. Якщо ж номер суцільний, значить його сформовано в онлайн-режимі. Також про те, що ПРРО знаходиться в режимі офлайн, свідчить відповідний напис, який присутній в робочому місці касира, зверху, де зазначено номер ПРРО та відомості про особу, яка працює в цій касі.
Реєструючи розрахункові операції за відсутності зв'язку з ФСКО, слід зважати на обмеження, передбачені законодавством, які стосуються часу перебування ПРРО в режимі офлайн. В пункті 1 розділу 5 порядку номер 317 зазначається, що на період відсутності зв'язку між ПРРО та фіскальним сервером проведення розрахункових операцій суб'єктом господарювання здійснюється в режимі офлайн, що може тривати не більше, ніж 36 годин та не більше, ніж 168 годин протягом календарного місяця. Тобто перейти в офлайн-режим і безперервно працювати в ньому можна максимум 36 годин. Коли цей час спливає, на касі блокується можливість реєструвати операції. І для відновлення роботи необхідно відновити зв'язок з фіскальним сервером. Після відновлення з'єднання і реєстрації на ФСКО всіх документів, сформованих в режимі офлайн, ПРРО переходить в режим онлайн. Лічильник 36 годин обнуляється, і каса знову може перейти в офлайн за умови наявного часу по лічильнику 168 годин. Подивитися, скільки ПРРО знаходиться в офлайн-режимі, можна в розділі «Всі каси». В сумі, протягом календарного місяця, ПРРО може перебувати в режимі офлайн не більше, ніж 168 годин. Після того, як цей час вичерпано, на касі блокується можливість реєструвати операції в режимі офлайн і залишається доступним тільки онлайн-режим. Відновлення роботи в режимі офлайн відбувається автоматично наступного календарного місяця. Водночас, Законом України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану від 15.03.2022 року номер 2120, внесено зміни до закону номер 265. Так, згідно з пунктом 13 розділу 2 «Прикінцеві положення» закону номер 265, на період дії правового режиму воєнного, надзвичайного стану або обставин непереборної сили, розрахункові операції, що здійснюються в режимі офлайн, можуть здійснюватись з перевищенням сроків, встановлених абзацом 3 і 4 статті 5 закону номер 265, а також зупинено дію абзацу 7 статті 5 закону номер 265. Тож, під час дії воєнного положення в країні обмежень по часу перебування в режимі офлайн немає. Також я хотів би звернути увагу на те, що замість роботи в режимі офлайн під час відсутності зв'язку між ПРРО і фіскальним сервером ти можеш прийняти рішення не проводити розрахункові операції до моменту належного встановлення зв'язку. Або застосовувати резервний апаратний РРО, який повинен бути зареєстрований належним чином згідно вимог чинного законодавства. Це зазначається в пункті 12 та 13 розділу 5 порядку номер 317. Про обраний варіант роботи каси за відсутності зв'язку з фіскальним сервером потрібно повідомити контролюючий орган заявою за формою 1 ПРРО під час реєстрації каси або в період її експлуатації, обравши відповідний пункт в 5 розділі цієї заяви. Якщо в заяві обрати пункт не здійснюється, то в момент реєстрації чека, якщо зв'язку з ФСКО не буде, сота каса виведе на екран повідомлення про неможливість реєстрації документа. В такому випадку реєстрацію розрахункових операцій прийдеться зупинити до поновлення зв'язку з фіскальним сервером. Обравши пункт «Здійснюється із застосуванням резервного РРО», ти залишаєш за собою можливість за відсутності з'єднання з ФСКО користуватись апаратним РРО, якщо такі у тебе є. Але він повинен бути зареєстрований відповідно до вимог чинного законодавства. Як бачиш, відсутність зв'язку між ПРРО і фіскальним сервером контролюючого органу не перешкоджає реєстрації розрахункових операцій. Законодавством передбачено механізм дії по реєстрації документів в той час, коли ФСКО недоступний, і в сервісі сота каса він передбачений. А у мене на цьому все. До нових зустрічей!